Добрий вечір. В ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Далі у випуску про таке. На Миколаївщині не підтверджено випадків коронавірусної хвороби. В Миколаєві стріляли в місцевого бізнесмена. Працівники Миколаївського обласного краєзнавчого музею шиють захисні маски на машинці, якій більше 100 років. Станом на 17.00 6 квітня на Миколаївщині не виявлено жодного хворого на коронавірусну інфекцію. Інформацію телефоном підтвердив головний санітарний лікар області Володимир Клочко. На сьогоднішній день, на ранок, 8 пацієнтів лише було у інфекційній лікарні. За весь період 65 пацієнтів було. 10 з них лікувалися амбулаторно. Всі 55 були в стаціонарі. Ну, одна проба залишилася в роботі, всі інші 54, вони негативні з ПЛР. Тут позиція триває щодо нагляду, до контролю за епідситуацією. Ніхто нічого не може і скривати навіть, це ж зовсім незрозуміло, як це можна такий час щось робити. Це виключається така позиція, що хтось скривав. Тому ситуація така, яка вона є. Від сьогодні вступають в дію зміни, затверджені Кабінетом міністрів України щодо карантинного режиму на території України. Як посилення карантину впроваджують у Миколаєві, дивіться у наступному матеріалі. Пенсіонерка Наталя Шпільова працює методисткою в одному із ліцеїв Миколаєва. Говорить, зараз дистанційно. За продуктами виходить сама, бо більше нема кому. Наші діти, один в Америці живе, другий в Білорусі. Кажуть, що повинна носити паспорти. Я беру з собою, у мене є паспорт з собою. Все як положено. Від 8 квітня користуватися маршрутним таксі, трамваями та тролейбусами зможуть тільки ті люди, у кого буде спецперепустка, говорить начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Миколаївської міськради Олександр Герасіменя. Формується перелік підприємств, які обслуговують населення міста Миколаєва. Це і продовольча група товарів, і медики, і остальна категорія. На сайті міської ради треба заповнити заявку. Уповноважені органи розглянуть цю заявку. Якщо він відноситься до об'єктів життєзабезпечення, вони отримують перепустки. Якщо ні, то перепустки вони не отримують. Згідно зі списком, який нададуть підприємства, на кожну особу буде складено квиток, скажімо так, перепустка з вказанням фамілії і контрольного, скажімо так, електронного символу, печатки. Тобто при перевірці, сфотографувавши цю печатку електронну, можна з'ясувати, чи відноситься цей пасажир до категорії, а так він заходить в транспортний засіб тільки при наявності розпечатаного на підприємстві оцей єдиного зразка пропуску. Курсуватиме міський транспорт в маршруті регулярних перевезень. З віддалених районів міста людей планують перевозити катером. Сокращені у нас маршрути як такові, розділені на 2-3 складових для залучення меншої кількості транспорту. І це регулярно перевезення з пункту А в пункт Б. На всі сидячі міста, але обов'язково в засобах захисту органів дихання, тобто в масках. Якщо працівник, який заходить в маршрутне таксі, буде без маски і це побачить поліція, штраф буде накладений на водія – 17 тисяч гривень. Наталя Банар зараз працює вдома. На роботу приходить, але рідше. Де працює, не розповідає, але говорить, перепустку на проїзд їй мають надати. Дотримуюсь, все дотримуюсь, ношу маску, мию руки постійно з періодичністю через кожні півгодини. Дотримуюсь. Чекаю перепустку від організації. Подали дані, чекаємо, поки ще немає. Дітей немає, є дорослі, є старші батьки, тому виходжу один раз, два дні, передаю батькам їду. У них вік, який не дозволяє виходити з приміщення, більше 60 років. Гуляти в парку, сквері, виходити на дитячий майданчик – тощо тепер також не можна. Даби попередити розповсюдження коронавірусу, в зв'язку з тим, що на територію Миколаєва заїхало з зарубіжних країн майже 400 чоловік, прийнято рішення Кабінетом міністрів заборонити відвідування всіх цих зон. Штраф – 17 тисяч гривень з одної особи. Жорсткі
жорсткіші карантинні заходи діють і при відвідуванні магазинів. Обов'язково наличі захисних масок для посетителей – це розстояння між відвідувачами, це наличі дезрозчинів, це обов'язки адміністрації по прибиранню всіх територій. Крім того, на території торгової площі, де може знаходитись одна особа на 10 квадратних метрів. Наразі алгоритми роботи саме патрульної поліції ще нарабатуються. Тому щось конкретніше я можу вам сказати тільки завтра. Поки що патрульна поліція працює в штатному режимі, але з превенцією на посилення карантинних норм. Тобто пояснюють людям, що необхідно робити, що треба сидіти вдома, носити маски і так далі. У нас є закон України про свободу пересування та вільний вибір місця проживання в Україні. І цим законом дається визначення, що ж таки є свобода пересування. І свобода пересування – це безпосереднє право громадянина України вільно та безперешкодно за своїм бажанням переміщатися по території України у будь-якому напрямку, у будь-який спосіб і у будь-який час обмежень, які встановлюються законом. І цим же законом безпосередньо встановлюються обмеження свободи пересування. Зокрема, це поширення інфекції захворювань, отруєнь людей, введені особливі умови і режими проживання населення та господарської діяльності, що, по суті, ми і маємо зараз, коли введений карантин. Тому говорити, що посилення заходів щодо обмеження пересування громадян останніми змінами до постанови Кабінету міністрів, якимось чином порушують права, конституційні права громадян, ми не можемо. Вікторія Андрушків, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. В Миколаєві на внутрішньому подвір'ї бізнес-центру «Техноконтракт» вистрілили в голову місцевому бізнесмену. Про стрілянини у центральному районі міста до поліції повідомили о 14-й. Подія сталася у дворі будівлі бізнес-центру на проспекті Центральному, між вулицями Садова та Інженерна. Постріли чув охоронець автомобільної стоянки, яка неподалік. Слышал, потом высадился. Я сидел, да. Слышал, высадился. И никого нет, ничего не видно, ничего не слышно. На місце події прибули криміналісти, слідчо-оперативна група тощо. Пораненого підприємця доставили до реанімації. Стан бізнесмена медики не коментують. Триває операція, розповів головний лікар лікарні швидкої медичної допомоги Олександр Дем'янов. Встановлюються обставини події та вживаються заходи щодо розшуку причетних до скоєння злочину осіб. За вказаним фактом, поліцейські розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 15, частини 1 статті 115 Кримінального кодексу України – це замах на умисне вбивство. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 15 років. Тривають першочергові слідчі дії. Відсьогодні на платформах Міністерства освіти і науки стартував проєкт «Всеукраїнська школа». Онлайн учні з 5 по 11 класи вчитимуться за допомогою відеоуроків на Ютубі та українських каналах. В'ячеслав Гресь навчається у 6 класі. З 12 березня на карантині та вчиться дистанційно. Улюблені предмети школяра – математика та фізкультура. Сьогодні виконував уроки онлайн за допомогою ресурсів Міністерства освіти і науки України. Між заняттями робить руханку, як показують на відео. Далі – математика. В'ячеслав слухає урок вчителя Юрія Гладкова. Спочатку ви розв'язуєте відносно 5х. 5х у вас зменшене. Для того, щоб знайти невідоме зменшене, вам потрібно до різниці додати від'ємник. Мені подобається це навчання, тому що не завжди треба використовувати книжки та відповідати на запитання вчителя. А мінуси не завжди можу когось інтернет заглючити. На Миколаївщині на карантині зараз перебувають 114 900 учнів з 484 закладів середньої освіти. Шкільні вчителі проводять навчання дистанційно, каже директорка Департаменту освіти і науки Миколаївської облдержадміністрації Олена Удовиченко. До онлайн-навчання від міністерства школярі можуть долучатися за бажанням.
У нас сьогодні вже багато вчителів раніше цього розкладу вже почали включилися до цього процесу. Вони зробили і свої онлайн-платформи, і зробили форми різні дистанційного навчання, спілкування, пояснення. Деякі школи зробили розклад, наприклад, пояснюють там, ну, складні предмети, де дитині важко розібратися, там хімія, біологія, математика, фізика і так далі. Тобто вони дають онлайн-консультування і так далі. Здобувачі освіти мають опанувати освітню програму закладу освіти. Яким чином це буде зроблено, це вирішує заклад. Звичайно, можна використовувати ці відеоуроки на телебаченні, можна використовувати онлайн-курси, інші інструменти для навчання. Але ще раз наголошую, я вже багато разів про це говорив, відеоуроки, телевізійні передачі, онлайн-курси – в жодному разі не замінять живого спілкування вчителя. Вчитель має бути на контакті, він має спілкуватися з дітьми і перевіряти відповідним чином те, що він задає. Насправді форми і навчання, і контролю можуть бути різноманітними. Головне, щоб на кінець навчального року діти опанували програму. Онлайн-уроки проводитимуться з понеділка по п'ятницю з 10 години. Усього 11 предметів. Світлана Кльосова, новини на Суспільному, Миколаїв. Карантин об'єднує. 10 миколаївців згуртувалися та утворили громадський рух 300 миколаївців, аби допомогти їжею та ліками пенсіонерам, людям з інвалідністю та малозабезпеченим родинам. Допомогу вже отримали люди за 75 адресами. 300. Про таку кількість учасників громадського руху мріють його ініціатори. Зараз їх 10. Один з них – Бахши Дашян. Чоловік займається продажем овочей та яєць. Продає їх 300 миколаївцям за закупівельними цінами та надає приміщення для розфасовки продуктів. Каже, збитків не боїться. Головне – добра справа. Навіть якщо є якісь мінімальні збитки, вони мене не турбують. Тому що та справа, яку ми робимо, вона перевищує всі збитки. І моральна частина закриває всі інші фактори. Ми намагаємося всіляко допомагати людям, у яких не вистачає можливості купувати собі продукти, які зараз не працюють, багатодітним сім'ям, тобто людям, які можуть померти з голоду в цій ситуації. Тут у магазині формують борщові набори, кладуть туди і медичні маски. Так, давайте, от ще пакети. Взяли на віси ввечері і розпитують далі. Це маленький. Ми роздаємо 3 кілограми картоплі. Ми роздаємо 3 кілограми картоплі, це вже входить у цей набір, 2 кілограми цибулі, 2 кілограми моркви, 2 кілограми буряка, капусти 2 головки, десь одна велика, десь 2 середні. Десяток яєць, крупи, буває і вівсянка, і рис, і гречка. Те, що є, ми все роздаємо. Володимир Витнов говорить, усі продукти купують за власні гроші. Рахунків для їхнього збору не мають. Розвозять допомогу раз на тиждень. Тих, кому вона необхідна, шукають через соцмережі та серед знайомих. Об'єднуємо, щоб вам допомогти. Ситуація, тому що ми знаємо, що ви інваліди. Що на сьогоднішній день така ситуація. Що просто ніхто не допомагає. Просто чим можемо. Дякую. Дмитро Дробишов та Оксана Карач – подружжя. Обидва мають другу групу інвалідності. Кажуть, від соціальних служб допомоги не отримують, тому радіють ініціативі благодійників. Дмитро отримує пенсію в розмірі 1638 гривень. Каже, на необхідні витрати не вистачає. Цибуля, буряк. Зваримо буряк, натремо. Ви розумієте, це найнеобхідніше. Велике спасибі. Картоплю зваримо, на наступному тижні супчик буде овочевий. Цибуля теж потрібна, тому що цибулі зараз зовсім немає. У нас тут все закрилося. Ринок колос закритий. Це, звичайно, необхідно. Так, звичайно, вистачить. Пенсію ще не дали. Отримала допомогу і родина Людмили та Івана Лятавських. Обом по 87 років. Мені донечка зателефонувала аж з Києва. Вона дізналася, що є така організація, що можуть допомогти. У мене зараз аж мороз по тілу. Господи, дякую всім тим, хто пам'ятає про нас, старих. Спасибі велике і низький уклін. Я вже думала, що ми помремо від голоду. На прохання бабусі благодійники придбали ще й ліки. Лікарство – це у нас від давлення. І він... У нього сильні головні болі. Вчора лежав прямо ніякої. Я вже думала, що все, попрощаюсь. Ходити не вмив, не вмив. Не мав ходити, падав. Да. Сьогодні вже чуть. Загалом протягом дня 300 миколаївців вручили продовольчі набори за 25 адресами. Планують продовжувати свою діяльність до кінця карантину. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.
В Миколаївському обласному краєзнавчому музеї для співробітників шиють захисні маски на німецькій машинці «Зінгер», якій більше 100 років. 1901 рік – це дата виробництва цієї швейної машинки. До музею вона потрапила з гаражу, де простояла близько 25 років. Тут її привели до ладу, змазали, налаштували і запустили в роботу. Про особливості будови машинки та саму роботу за нею розповідає співробітниця музею Тетяна Іванова. От потихонечку ми починаємо. Ніжно, акуратненько з нею працювати. Вона дуже... Очень красивые стежки. Так она у нас уже не молодая, мы с ней очень бережно относимся к ней. Ну, звісно, ми спочатку, коли увидели... Ну, звісно, ми коли побачили цю машинку, я ніколи не бачила такий човник. Ось ви бачите сучасні, вони по-іншому виглядають. Звісно, ми дуже бережемо, не могли запустити. Але потім за допомогою інтернету та наших колег це була радість, що вона взагалі працює. І тим паче, що вона так гарно строчить. Тетяна говорить, виготовлення однієї маски триває 25-30 хвилин. Маску ми складаємо медичну марлю у декілька шарів, 3-4 шари марлі. Потім ми ось таку тканину вкладаємо для того, щоб це було надійніше. І вона не пропускала зайвого. От, ну і все. Про історію цієї машинки розповідає директор музею Володимир Михайлов. Перед тим, як потрапити до музею, вона знаходилась у нього. Машинка Зінгер – це сімейна машинка, бабусина. Машинка 1901 року випуску. В неї є номерний знак, за яким можна подивитися рік випуску. Машинка прийшла починаючи. Бабуся народилася в 1913 році. От вона з нею все – і громадянську війну, і Другу світову, і післявоєнний час. На одному робочому столі із 100-річним Зінгером його радянська копія. Загалом над виготовленням масок працюють дві жінки. В обласному краєзнавчому музеї налічується 80 співробітників. Спочатку, коли все почалось, шукала в аптеках міста, але не знайшла маски. Так, і ось на роботі в нас масочки стали шити, і зараз все зручно. Так що захищаємо себе та інших. В планах імпровізованого швачного цеху – забезпечити масками всіх робітників миколаївських музеїв. В закладі вже визначили подальшу долю Зінгера. Я її ставлю тут. Більше того, я вам скажу... Я її, звісно, залишу тут. Більш того, я вам скажу, що інтернет – це гарна річ, але людські руки ніхто не відміняв. Тому, я думаю, коли це все закінчиться, ми з вчителями запропонуємо майстер-класи. Для того, щоб молодь хоча б трішки вміла працювати на машинці. Олександр Гордієнко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому я з вами прощаюся, бажаю вам мирного вечора. Бережіть себе та своїх рідних. Будьте здорові. Побачимось.